Сьомий канал, міськрада, залізничний вокзал, Приморська райадміністрація та ще декілька об'єктів в Одесі знову мінували. За інформацією правоохоронців, повідомлення про вибухівку надійшло на електронну пошту поліції від аноніму о 8:55. Місця потенційної загрози перевіряли слідчо-оперативні групи, вибухотехніки, кінологи та рятувальники. Людей у кожному випадку евакуювали. В 9:00 на електронну пошту Главного управління Національної поліції в Одеській області поступило сообщення у ряді замінірований. На території Шевченківського відділу знаходиться 7-й канал і адрес прохідки бульвара, а також ще Приморська адміністрація. Звіщення к нам є відділом виїзд. Повідомлення про мінування 7-го каналу, залізничного вокзалу, міськради та Приморської райадміністрації виявились неправдивими.